что-то они стреляют. Что-то не слышно ни одного. Одна страна була, Україна, і що наші ж на нас напали, почали нас бомбити. Це нонсенс, взагалі нонсенс, коли від держави в 21 столітті відривають шматок такої території. Да. І я не вірила, що можна нашу страну вот так забувати. А вийшло, що в нас війна. Культура і балет, он как бы не должен разъединяться, наоборот, в этой ситуации мы должны. Искусство должно как бы людей объединять и нести массу мир. Ну, после того, как ни за что на нас напали, разрушили наши хаты, и с ними перемирия, я думаю, уже нет. Мира не будет. А за душою як у латиша, після 4 років війни, хуйна душа. Ти що,